Сльози радості та зворушлива дитяча безпосередність. Справжню хвилю емоцій пережили глядачі концерту, який підготували для своїх шефів вихованці та вихователі дошкільного закладу «Рушничок». Маленькі артисти вже в п'ятий раз побували в гостях у третьому термічному цеху підприємства «Моторсіч». Що може бути дорожче емоцій, які дарують нам діти та онуки? Тим більше, якщо ці дівчатка та хлопчики у шикарних сукнях і ошатних костюмах приходять у цех, де працюють їхні батьки, і демонструють все те, чому навчили їх працівники дитячого садка «Рушничок». Каждому ребенку это очень интересно, очень приятно прийти на предприятие, где работают их родители, дедушки, бабушки, и участвовать в этом концерте. Они с таким удовольствием это ждут, потому что я постоянно с Яной Игоревной общаюсь, она мне рассказывает, как дети ждут этого концерта. Конечно, каждый концерт для нас это что-то новенькое. Не только дети, а вообще что-то. Вот сегодня концерт, это действительно было что-то новое, понимаете? Программа новая, интересно. Рушнички, куда ни посмотри, видна работа. Площадки і настіл дуже гладкі. Радий майстру третім цехом, дядя Зеня управляє. Він про наш любимий сад ніколи не забуває. Ось вже 5 років дядя Женя, він же начальник третього термічного, Євген Сотніков, завжди пам'ятає, що колектив саме цього цеху шефствує над моторівським дитячим закладом «Рушничок». Починалися ці відносини за наказом, проте з часом переросли у справжню дружбу та любов. В третьем цехе работает очень много настоящих мужчин. Они поняли, что без их крепкой руки нам будет сложно. Поэтому все малейшие неполадки, все малейшие негоразды, все своими бедами, со всеми мы бежим в третий цех. И третий цех никогда не то, что не отказывает, он всегда сам предлагает нам помощь. Чтобы вот создать такой творческий коллектив детей таких маленьких, понимаете, там 3, 4, 5 лет ребенку, это же представляете, сколько нужно вложить труда, чтобы их вот так вот подготовить, чтобы их сюда, вот, чтобы они могли так выступить красиво. Ведь они, у них уровень, вы сами видели, очень высокий уровень выступления, концертов. Яна Євмененко вже багато років очолює моторівський центр дошкільної освіти, в який входять 3 дитячих садки, в тому числі і «Рушничок». Як директор, вона могла б лише керувати та давати цінні вказівки своїм підлеглим. Однак, як колишній музичний працівник, вона настільки любить дітей та підготовку концертів, що завжди бере найактивнішу участь у всіх виступах своїх маленьких вихованців. Спасибо всем воспитателям, и Ольге Валерьевне, и Людмиле Михайловне, всем-всем девчонкам, которые трудились. Спасибо за то, что, я надеюсь, сегодняшний весенний день был очень душевным, очень уютным. И любовь, и красота, я всегда говорила, сегодня, наверное, мы в этом убедили, они же спасут этот мир. Они хотят, они горят, они для них это такое приключение, приехать на завод и выступить здесь, подарить счастье сотрудникам завода. Потому что, ну, «Моторсіч» – это не только замечательный завод, вот, правда, но это еще и детские сады. И мы показываем, что вот есть у нас такое детство, такая радость, такой праздник, такое счастье. Серед глядачів, які прийшли сьогодні на незвичайний концерт, було чимало мам, тат, бабусі, дідусів, юних артистів. Хтось із них, можливо, вперше побачив свою дитину на сцені та порадів його таланту – співати чи танцювати. А вихованцям «Рушничка», напевно, запам'ятаються подарунки від дяді Жені та теплий прийом у найгарячішому цеху підприємства «Моторсіч».